Майже місяць Сергій Басков проходить лікування в одній з лікарень на Закарпатті. Чоловік отримав серйозні поранення на фронті. В груді кульове, тут в нозі кульове, отут в обох містах осколки, штуки три. Тут осколок. Тут один і ось тут один. Таке. Нахапався. Нині чи не вперше вийшов із лікарняної палати. Сергій ще не відчуває ноги, але вже може самостійно пересуватися. Щоправда, на милицях. Лікує ногу від осколкового поранення. Його отримав під Бахмутом. Та це далеко не перша серйозна травма солдата. Історія цього бійця – батька п'яти дітей – не залишить байдужими нікого. Сергій родом із Донеччини, міста Константинівка. У нього дві доньки. Вони військові. Старша – старший лейтенант, молодша – сержант. А ще троє синів. Найстаршому щойно виповнилося 18. У 2014 році їх рідне місто окупували. Тоді чоловік вийшов на свій перший мітинг і був затриманий рашистами. Виступив проти, закинули в підвал, три дні катували, потім відпустили. Ну, тоді вони ще так р'яно не рвали, так, бо вони ж хазяйвителі були, прийшли ще. Що, ну, відпустили, кажу, збираю речі, сумку, швидко, документи і поїхали звідти. Ще тоді автобуси ходили в Україну через три блокпости. Сєбарських. Проїхали в Полтавській області, нас волонтери зустріли, допомогли, дружина з дітьми оселилася в селі, дали хату, все добре. А я пішов у воєнкомат, попав в 6-ту волну мобілізації. Призвався, отримав форму, автомат і пішов воювати. Захищати від загарбників рідну Україну. Півтора роки пробув у гарячих точках у зоні АТО. Відвоювали, так, поки там я був біля Горлівці, наше військо відвоювало Костянтинівку, Краматорськ, Дружківку, там все. І дружина повернулася з дітьми до міста. Це було дуже класно. Ну, а я лишив далі продовжувати контракт. Кидати не можна. Треба до кінця. Сім'я повернулася у рідне місто, дім. Та ненадовго. 24 лютого Оксана згадує, як страшний сон. Були спочатку безпілотники, потім сигнальні ракети. Це ми все бачили з дітьми з п'ятого поверху, з відкритого вікна. А потім були вже прильоти. Сергій же тоді був під Маріуполем. Літаки, ракети, танки. Навала безпощадно гатила по території. Кинули гранату, і я впав. Сознання потеряв. Підійшли, я так поняв, взяли мені, потягли. Чую, каже, живий, сука. Відтягнули, ззаді ще один шов, мабуть, мій автомат лежав ззаді, біля мене був. Бо, каже, магазини пусті, каже, стріляв, сука. Підтягли до свого танка, там почали бити. Били добре, толпою, як оце вони вміють робити. Шапка злетіла, а під шапкою козацький чуб був, вус у мене. І це їх роздратувало ще більше. Бо то я вже зразу нацист, фашист, Бандера і все інше. Попав в полон. А не просто кати. Донецьк, Ростов, Сімферополь, де тільки не возили рашисти наших військових. 45 днів для дружини Сергія тягнулися нескінченно. Щодня молитви, сльози, дзвінки. Я просто знаю, що ці люди робили. Це 45 днів було, це саме, мабуть, найстрашніше, що було. Я дзвонила на гарячу лінію в Київ, СБУ. Я дзвонила кожного дня, як на роботу. Зранку, увечір, побратими з 92-ї бригади скинули відео, що він знаходиться у полоні. У відео на рашистських ресурсах Оксана побачила, що чоловік живий. Їй обіцяли його врятувати. І в одній із хвиль обміну полоненими приїхав і Сергій. Подзвонив. Сова, це ти? Ну, як би кажуть, радуватися потрібно, а у мене, ну, сльози. Це реально було чудо. Це тільки велика подяка Богу і тим людям, які молилися, що його звільнили живим. Бо я знала просто, що вони роблять з нашими хлопцями, які попадають в полон.
Повернувся з полону, але ненадовго, бо знову на службу. Нині ж теж не терпить і рветься на роботу, бо ж має заповітну мрію. Досить буде, коли звільнимо всю Україну, всю, Крим, все. От тоді буде досить. Витягуєш телефон, дивишся, фотки, діти, дружина, знайомі. І розумієш, за що ти тут стоїш. І для кого, для чого ти тут знаходишся. Ні гроші, ні медалі, ні слава. А розумієш, щоб оці люди, що я бачу у своєму телефоні, ці фото, щоб вони жили. Чоловік знає, вже ближчим часом так і буде. Україна святкуватиме перемогу. І він готовий заради миру у батьківщині надалі ризикувати своїм життям. Бо ж він справжній захисник України.